Ну і зараз під Кабміном триває мітинг проти підвищення тарифів на газ. Давайте побачимо, що там. Закінчується, але ми прийдемо, якщо наші вимоги не будуть виконані. Якщо не влада продовжуватиме грабувати людей, ми прийдемо. Сьогодні вийшли тисячі, завтра вийдуть мільйони. Мільйони людей, яких ми не дамо обкрадати владі і свою корупцію, зловживання перекладати на плечі найбільш нужденних. Перекладати на плечі тих, хто працює. І завдяки кому робочим людям ці держиморди сьогодні при владі? Вони думають, що народ дурний і можна грабувати. Ні, народ не дурний і ми не дамо грабувати людей. Тому до наступної зустрічі, коли не будуть виконані вимоги, ми знову прийдемо сюди. А зараз я оголошую мітинг закритим. І наступного тижня ми продовжимо боротьбу в парламенті. Ми кликатимемо до Верховної Ради президента, прем'єра, НКРЕКП, «Нафтогаз», відставка голови «Нафтогазу», відставка складу НКРЕКП, перегляд тарифів, зниження цін на газ, теплі батареї в оселях громадян, а не в кабінетах чиновників. Я дякую кожному, хто сьогодні прийшов, хто не байдужий, хто разом з нами бореться за щасливе життя українців, за сильну країну. Ми завтра з вами прийдемо до влади і наведемо порядок. Людей з Майдану, звідси я приведу в чиновницькі кабінети. Ми заставимо, щоб влада в Україні була народна і служила народу, а не Міжнародному валютному фонду, транснаціональним корпораціям і олігархам. Досить грабувати. І я дякую всім, хто прийшов. Хто не байдужий, хто дбає за майбутнє своїх дітей, своєї країни, своєї рідної землі. До нових зустрічей, дорогі друзі! Дякую всім вам! Зараз гімн! Ну а поки окремі політичні сили мітингують під Кабінетом міністрів, в якому сьогодні має відбутись засідання уряду за головуванням Володимира Гройсмана, ми вам нагадаємо, що в «Нафтогазі» назвали точну ціну на газ для населення – 8548 гривень та 92 копійки за 1000 кубометрів. Здорожчання відбудеться уже від завтра, з 1 листопада. Нова ціна діятиме до 30 квітня наступного року. Нагадаю, здорожчання газу для населення за рішенням Кабміну відбуватиметься у три етапи. З 1 травня 2019 року вартість зросте до 9 850 гривень. У 2020-му ціна на газ сягне понад 12 тисяч гривень за умови збереження показника базової ціни. Ну і ось ми пам'ятаємо, що понеділок була інформація, що заблоковане це рішення, що регуляторна служба України не погодила цей проект постанови у підвищенні у три етапи. Ну, там було багато чого, вона не відповідає. Так, і Ксенія Ляпіна у коментарі українським новинам сказала, що відомство лише звернуло увагу Кабміну на ризики, які несе постанова, а далі справа за прем'єр-міністром, і ось ми бачимо, що справа вона рухається. Щодо цього підвищення, як ви вважаєте, взагалі, яка буде ситуація, чи зможуть люди сплачувати, і чи не отримуємо ми колапс? Що чи буде взагалі політична, зокрема, реакція, от фідбек, як кажуть, звичайно, у політиків, які ухвалили це рішення? Чи, в принципі, проковтнуть і будуть далі платити? Ну, моє бачення таке, що тут є дві складові. Перша – соціальна, точки зору соціальної справедливості, і інша – це економічна. З точки зору соціальної справедливості, це таке дуже болюче рішення, воно б'є по українським громадянам, і тому політичні партії зразу це беруть на свої знамена, йдуть під Кабмін і так далі, і починають захищати людей. З економічної точки зору, по факту, Україна підписала третій енергопакет, і по факту ми є частиною енерго,
ринку Європейського Союзу. Відповідно, хочемо ми це чи не хочемо, ми маємо грати по цим правилам. Точно так, як до того ми були фактично частиною енергоринку пострадянського простору, ми грали по тим правилам, які були там. Відповідно, можна говорити про те, що у нас є свій газ, і ми зможемо його там продавати дешевше і так далі. Але якщо ми подивимося на всі інші товари, ми зрозуміємо, що у нас зараз ціни в українських супермаркетах вищі за польські, тому знову потягнулися сюди товари. Так само і газ ми не зможемо, тому що все одно ці ринкові процедури працюють. Як би там не було, скільки б ми не говорили про монополістів. Газу. Але рішення, тобто, але питання того, що ми будемо збільшувати видобуток газу, ну, воно це, не те, що було ще там у 2014 році, те, що у 2013 році ще Яценюк виступав, воно зараз не на часі, тобто нічого не відбувається. Там. Розумієте, збільшення вирішення кількості картоплі не призведе зниження її ціни в 4 рази, скільки б ми її не вирощували. Так само буде і з газом, тому що у нас... Є певні внутрішні умови. Про картоплю навпаки, ви знаєте, от в різні, як вродить, ви знаєте. Часом картоплі стільки багато, а селяни, побачивши, що в минулому році її не вистачало, стільки насаджують, що потім її занадто багато. Це дуже по різним культурам відбувається. Вибачте, про сільгосптематику начеб не поговорити, раз же, якщо про, да. Про ціни. Да? То часом бувають такі роки, коли картопля просто знецінена. Знецінена. Дуже дешева. Да. А тут, і тоді дешево... її перестають вирощувати. Да. Але в нас же ж не перестають вирощувати газ, якщо можна так... Не перестають. Нам кажуть, ми будемо більше і більше, але більше не вирощують. При тому нам розповідають про європейські хаби, Дюссельдорф Плюс, а також про європейські цінності і про прозоре ціноутворення. Правильно, тому що ми фактично є частиною енергоринку Європи. І у нас ті зобов'язання, які в нас є, вони просто не дозволять знизити ці ціни. Ідея про те, що Україна може стати якоюсь сильною, незалежною ні від Росії, ні від Євросоюзу країною, яка сама собі буде встановлювати ціни на все, що вона видобуває, це є абсолютна утопія, яка може дуже подобатися, так само, як ідея комунізму, царства Божого на землі, інших дуже гарних ідей, які всім реально подобаються, але які в практичних реаліях не реалізуються або реалізуються дуже спотвореним чином. А скажіть, будь ласка, от, наприклад, якщо не говорити взагалі, ми не відірвані там якось від зовнішнього світу, так? Але все ж таки, якщо я просто не знаю, там, наприклад, там Саудівська Аравія, вона закупає десь нафту, чи їй достатньо того, що вона видобуває, і вона це навіть на експорт, так? Один з найбільших постачальників. Ну, от що стосується газу, ну, просто ви мені поясніть, тому що я не експерт. Я вам поясню. В Іраку ціна на літр бензину була приблизно 10 центів. В Лівії теж. Цих країн по факту на сьогоднішній день не існують. Вони були дуже незалежні, були автономні, були озброєні, і їх не існує. Тобто світова економічна система, вона себе підтримує. Ті держави, які випадають з цієї системи, вони ліквідуються, тому що вони порушують світовий баланс. Що про це не казали лідери цих країн? Тобто, якщо, тобто можна сказати, що Нафтогаз, Укргаз видобування та уряд України, вони тим, що не видобувають газ у достатній кількості, тим, що вони закупають газ в іншій країні, ну, вони прийде... просто роблять так, що наша країна взагалі існує. Тому що якщо видобуток буде, то взагалі ні, ми я б таких висновків не робив. От давайте ми зараз подивимося, от у нас не будемо про минуле. Є Венесуела, у них же нафти дуже багато. Перший нафтовидобувач в Латинській Америці. У них уряд отакий самий, вони виходять і кажуть, ми для вас це зробимо. Так, ну, у вас буде бензин по 10 копійок. Водій автобуса став там президентом. Ну, тобто, може, це ну, він же ж виступав з такими лозунгами, що ми будемо видобувати своє, будемо продавати, ми будемо чудово жити. А що ми маємо по факту мільйони біженців? От за вашою логікою, ви нагадали ситуацію в Лівії і Іраку, де енергоносії були, і в Венесуелі. Ну, ви про Ірак і Лівію, ви сказали про те, що ці країни знищені. Вони ж були знищені демократичними, да? Військами НАТО, які проводили операції. Почекайте, дайте я сформулюю запитання. Я просто логіку хочу уловити. Якщо в Україні раптом зміниться влада і знову будуть понизані якимось чином енергоносії, я не знаю, яким чином, але то в нас що, буде черговий Майдан? Ні, ну, я б таких висновків не робив. Я просто кажу, що країни, які випадають з економічної системи, Північна Корея випала, в неї дуже багато проблем, в неї блокада, в неї
санкції і так далі. Росія зараз випадає з загальної економічної системи, в неї санкції. Іран випав з 78-го року, в нього санкції. Існує загальна глобальна світова економічна система. Їй до 91-го року складав якусь конкуренцію Радянський Союз і країни СЕВ. Це були дві.